Пора відпусток у самому розпалі, а дитячі центри вже готові приймати маленьких відпочивальників. До контактного центру системи безоплатної правової допомоги телефонують з питаннями щодо безкоштовного відпочинку дітей у дитячих таборах. Так, українським законодавством передбачено право окремих категорій дітей на пільговий відпочинок. Право на безкоштовний відпочинком користуються такі категорії дітей. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з інвалідністю, діти з малозабезпечених та багатодітних сімей, діти, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, обдаровані та талановиті діти, діти, які являються відмінниками навчання або лідерами дитячих громадських організацій, а також діти-переможці міських, районних, обласних, всеукраїнських міжнародних конкурсів, рівнопланових фестивалів, спортивних ігор, олімпіад. Крім того, окремим категоріям дітей передбачено право на одержання путівки за зниженою вартістю до 20-30%. Окремі органи місцевого самоврядування, сільські, міські ради, приймають рішення щодо розширення пільгових категорій дітей. Так, у багатьох населених пунктах правом на відпочинок зі знижкою або навіть на безкоштовний відпочинок користуються діти, батьки яких загинули під час Революції Гідності, діти, батьки яких брали або беруть участь в антитерористичній операції, а також діти, які були тимчасово переміщені з районів проведення антитерористичної операції або з тимчасово окупованих територій. Перед тим, як отримати путівку до дитячого табору, дитині необхідно пройти медичну комісію, результатами якої їй буде видана довідка про відсутність протипоказань для відпочинку у дитячому центрі. Після цього із заявою та відповідними документами, що підтверджують пільговий статус дитини, необхідно звернутися до відділу з питань сім'ї, дітей та молоді або до управління соціального захисту населення. Спеціаліст відповідного органу може попросити надати додаткову довідку з навчального закладу, яка підтвердить, що дитина не скористалася правом безкоштовного відпочинку у поточному році. Це пов'язано з тим, що право на безкоштовну путівку має дитина один раз на рік, а право на безкоштовну путівку у таких центрах, як Артек або Молода гвардія, має дитина один раз на 5 років. Звертаю увагу, що безкоштовні путівки надаються за їх наявності. Тому рекомендуємо займатися і організовувати відпочинок дітей заздалегідь.